Шановні пані і панове, дорогі гості, мені припадає вже вкотре цей приємний обов'язок, нагода привітати вас на цій конференції і старатися на акції, яка є, очевидно, нашим щорічним ритуалом, правда, сказати щось нове. Тому що не може воно бути тільки ритуальне, і так, як в церкві. Якісь новини мають бути інтелектуального плану. І це нелегко, але тим разом легше, тому що є конкретний привід. Я, очевидно, його вже раз вам показував, не раз, а може два, а може навіть три рази. Але, знаєте, кожного разу можна щось нове про це сказати. І цей привід є... ця книжка, яка вийшла минулого року. Я думаю, що на минулорічній конференції я про це згадував, маючи в руках, тобто перед собою і показуючи вам макет. А це вже є сама книжка. Це є Шевченко, Тарас Шевченко в «Критиці», другий том, який появився в Києві в видавництві «Критика» минулого року і завершив наш головний компонент ювілейного проєкту, який НТШ ввело в дійсність, тобто започаткувало в 2009 році, а протягом Шевченківського ювілею, 200-ліття його дня народження, таки завершила. І маючи це тепер перед собою, і ця доповідь, яку я буду читати чи виголошувати, буде взята із вступу до цієї книжки, яку я написав. Я, власне, хотів якось тепер це ввести, тобто вступ до вступу. Таким питанням, як ми знаємо щось про якість цієї речі? Тобто, на чому ми це базуємо? Як ми орієнтуємо себе, щоб могти оцінити цю річ, чи вона є насправді якимось новим вкладом? Так само, як дивимося на ці книженці тут. Це треба, очевидно, читати, якось з тим контактувати, якось це перетравлювати. Це не так просто дається. Про це, звичайно, в нормальному світовому побутуванні полегшується рецензентами. Правда? Не кожен читає все, що появляється. Читається рецензентів, читається праці, читається премії, які даються і які зазначують, чому дана річ є цінна. У нас це спрацьовує і не спрацьовує. В шевченкознавстві, на жаль, не дуже. Тут є голова відділу шевченкознавства Інституту літератури імені Шевченка з України, Олександр Борон, який буде говорити, і він може хіба підтвердити те, що я говорю. Що мимо того, що деякі речі появляються, дискурсу навколо цього, як такого, може, і немає. Тобто, в українському літературознавстві, в Україні взагалі тепер є поважні кризи. Країна є в війні. І на дещо не вистачає часу, чи уваги, чи наснаги. Але, щоб бути тою вже повноцінною країною, чи в даному випадку Україною, вона мала би про такі речі, як, наприклад, осмислення Шевченка, також думати і також рефлексувати навколо цього. І тут є нагода, власне, це зробити. Тобто, нормальним планом хотілося, щоб це був бестселер, щоб люди це купували і читали. Може, так і станеться якоюсь мірою, малою, не суцільною. Але, бодай, про це поговорити і сказати дещо. Тобто, в даному випадку, ключом такої авторської рефлексії над власним письмом, над тим, що було сказано, і над тим питанням, які тут виринають з цього, ось маємо нагоду. Отже, що є в цій книжці? Це є друга книга. Перша книга – це є прижиттєва рецепція Шевченка. Тобто все, що було про Шевченка, написане в друку, друком. То значить, не мемуари, які писалися в рукописах і потім таки друкувалися, або листування, які були в архівах, тепер вони існують в різних книжках, а те, що появлялося в пресі і в книжках. Але того було дуже багато. І перший том мав щось 800 сторінок, і це було від перших рецензій на Кобзар Шевченка 40-го року до
передодні його смерті, тобто до дня його смерті. А другий том – це все, що писалося про Шевченка від дня його смерті до кінця 61-го року, року, в якому він помер, тобто 10 місяців. І як бачите, це така сама група книженця, як ця перша. Тобто про Шевченка в 10 місяцях 61-го року написалося стільки, скільки за ціле його життя. Що, може, не є ж таким парадоксом, бо це людина, яка тільки війшла в око публіки виходом його першого Кобзаря. І потім довга перерва, коли він був на засланні, бо про нього не можна було в Росії писати, хоч поза Росією про нього писали. І він не випав з поля зору. А раптом тут, після смерті, це вже експозиція. Якщо подивитися в вимірі такого, скільки книжок чи томів писалося про Шевченка після 61-го року, то ми би тут бачили стоси книжок. Правда? Це вже іншого роду письмо, це вже входить в канон український, але не тільки взагалі літератури, слов'янської літератури, світової літератури, і ця продукція збільшується. Я і так задовго говорю про такі загальні речі. Хотілося тільки штрихами представити, про що тут йдеться в цій праці, тобто в цьому зібранні текстів. І я кажу, можна тільки штрихами. І ось і один перший, який я хотів би наголосити. Шевченком відбувається певний, не так парадокс, а певна така особливість. Тому що він, як повертається із заслання в 57-му році і опиняється в Петербурзі в 58-му році, також десь менше-більше в березні, він вже є загально признаний в українському суспільстві і російському, тобто в тих всеімперському суспільстві, які його любили і шанували, а таких було багато, він вже є загально признаний як національний поет, як речник українського народу. Ніхто щодо цього не має сумнівів. Корвіня і жива постать, з ним спілкуються, йому роблять різного роду бенефіси, його запрошують на вечері, на прийняття, але всі знають, що це є досить унікальна постать. Це є на такому загальному людському рівні. На глибшому рівні спрацьовує щось дуже важливе, але не до кінця усвідомлене. Люди знають, тобто відчувають інтуїтивно, що він немовби повернувся з мертвих. Правда, він був 10 років на засланні, і про нього не можна було говорити. І писати навіть. І раптом ця людина повертається. Це ж в архетипальному плані відчувається колективом, що він немовби повертається з тамтого світу. Тобто він раптом є знову в живих. І водночас він стає тоді таким непризнаним пророком. Тобто він, щось навколо нього є сакральне. Коли Шевченко помирає, ця сакральність стає фактом. Тобто про нього вже починають інакше думати, і його дальша роль і місце в українському колективному житті вже стають іншими і глибшими. Тобто він вже стає де-факто такою іконою. Тому що його смерть, як я тут пишу, замикає коло. Воно робить таке, такі, то, що по-англійськи називається closure. І це дійство тепер об'єднує і особу, і колектив. Він стає вже для історії, тобто для колективу. Він вже є позачасом. Отже, що важливо сказати щодо цієї рецепції? Відразу на його смерті дуже багато відгуків. Тобто це є в головних петербурзьких газетах і потім в різних містах цілої імперії. Тобто вже в московських відомостях і Северної Пчелі, і Санкт-Петербурзьких відомостях, і інших є некрологи перші, і вони тільки побільшуються і в різних мовах, також і в польській, і потім за кордоном також. Українські відгуки на це є, мабуть, найважливіші. Давайте, мабуть, від цього треба почати, що останні місяці життя Шевченка і потім його смерть співпадають з появою в українській взагалі культурі, це не можна сказати тільки в публіцистиці, журналу часопису «Основа». Тобто в першому числі січневому є ще 61-го року є
вибір його різних поезій, а вже в наступному лютневому є некролог. Цей зв'язок, чи ця смичка Шевченка і основи є якось фундаментальним явищем, тому що так, я кажу, є фундаментальним явищем, тому що основа стає першим не тільки таким формально озвученим форумом нової української літератури і де-факто політичного існування, хоч і не признаного ще, але також форумом, який є виїмково пружний і глибокий і наділений елементом, який до того часу в 19 столітті не існував в формальному самовиявленні українському, тобто елементом dignitas, тобто гідності. Тому що Котляревщина не мала гідності. Котляревщина мала стьоб, як тепер кажуть. Котляревщина мала subversion. Вона грала, вона трошки валяла дурачка. Котляревщина була Котляревщиною. Основа – це вже є інший рівень. Цей рівень дуже свідомий своєї, як би то сказати, рації буття, своєї внутрішньої сили і того, що українська мова перестає вже бути мовою якоїсь насмішкуватості чи якогось такого, як я тепер вживав ці слова чи вирази, ігри, а радше якогось почуття свого потенціалу. Тобто різниця між дискурсом українськомовним і російськомовним в цій же основі не існує. Тобто вони обидва на аналогічному рівнях. Це є новим в українській історії. І це почуття гідності базується на Шевченкові. Вона черпає з нього. Шевченка тексти і потім дуже швидко пам'ять про Шевченка стають тим моментом, який надихає самовпевненість тої малої української громади в Санкт-Петербурзі, яка де-факто промовляє для цілої України, для цілого українства на новому, якомусь не безпрецедентно високому і самовпевненому рівні. І власне тут також проявляється те почуття Шевченкового меседж. Тобто вони починають артикулювати те, що в Шевченкових текстах, і друкованих, і недрукованих, наприклад, його вступ до Кобзаря 46-го року там не був надрукований, ми тільки знаємо текст тепер. Але він вже говорив про те, що Котляревщина хороша, але це є сміховинка на московський кшталт. Ну так, Котляревщина як Енеїда. Розумієте? Він же по-інакшому це осмислює. Тобто це друге лютневе число вже показує Шевченка в ключі того завдання, яке тепер стоїть перед українською громадою, щоб себе підняти до його рівня. Бодай так це є сформульоване Білозерським. Я це зацитую російською, бо так воно і писалося. Каже, хто знав його як поета і чоловіка, пам'ят всю великість нашої втрати. Україна відповість стоном на страшну весть о смерті нашого батька. Так всі привикли називати Тараса. Вона потеряла в ньому своє саме гаряче серце, свою славу, свою печаль і отраду, свою болезнь і здоров'я. Розумієте, людина стає якоюсь вищою силою, коли вона старається говорити про це. Сам факт говорення про нього якось надихає і підносить. В кожному разі, і наголошує таку приземну річ, хоч не дуже таку благу, що він помер, Шевченко, як він каже, кілька днів перед обнародовленням, тобто озвученням маніфесту 19 лютого, коли знімається кріпацтво в Російській імперії. Те, що було таким важливим для Шевченка, якось як для Мойсея, обітувана земля не дано йому побачити. Але це також і побільшує архетипальну силу цього, так сказати, явища цього контексту. Білозерський також наголошує тут щось архіважливе і те, що
насправді одинокий, адекватний співбесідник для Шевченка, ця істота, яка може з ним говорити, це є Україна. Ну, ніби абстрактна, але це підносить якусь вагомість того всього. Тобто вагомість Шевченка для України і для цілого колективу. Каже, Україна втратила його. Вона потеряла. І каже, тепер Україна дійсно вдова сиротина. І так далі. Тобто в такому ключі це дуже сильно і це варто почитати, щоб якось збагнути, якою, як українська колективна думка в постаті основи, в постаті Білозерського починає усвідомлювати те, що стоїть перед нею, і разом з тим якось на очах ставати сильнішою, потужнішою. Це дуже, дуже тонкі і важливі моменти. Воно продовжується також, я зараз до цього перейду, але наперед ще тут один такий не дегресивний, але важливий момент, продовжується також питанням, а що нам тепер треба робити, щоб вирівнятися на Шевченка, щоб стати гідними його. Рівночасно починаються появлятися дуже важливі, цікаві відгуки, некрологи російських дописувачів. Вони є різні, є деякі приземні, нецікаві, менше цікаві, а деякі дуже хороші, дуже важливі. Наприклад, згадка його друга російського прозаїка, хорошого дуже, Ніколая Ляскова. З ним Шевченко особисто дружив. І це, знову, цитати є довгі, цікаві, не можна це все передавати, але показується, що передова російська думка імперська була дуже прихильно наставлена до Шевченка і в таких постатях, як той же Ніколай Лісков або Аполлон Григорьєв, дуже тонко і співчутливо відчували цю втрату і вагомість цієї людини. І, наприклад, він, Григорьєв, перераховує різні імена людей, які померли недавно. І що цікаве, що це є все якось поставлене в високому піднесеному ключі. Каже, через півроку померли, каже, Хом'яков, Аксаков, В'ячеслав Ганка, Тарас Шевченко. Каже, і всі, крім В'ячеслава В'ячеславовича, всі преждевременно, всі передчасно, всі якось несподівано. І потім перераховує тих людей, які недавно також повмирали. Тобто це протягом кількох років, каже, по цілому слов'янському світі, каже, Пушкін, Грибоєдов, Лермонтов, Гоголь, Міцкевич, Кольцов, Шевченко, Глінка, Брюльов, всі без ісключення, та за старшого з них Міцкевича, похищені безжалосною смертю в цвіту творчества, в повному могучому розвитті сил, всі незамінні. Це людський пафос, можна це зрозуміти, але знаменне є, що ця група, ці імена, ці постаті є світила тих же культур і однозначно здається авторові, що Шевченко до них належить. Польські обговорення цього періоду, їх є дуже багато, вони є доволі різноманітні, вони є цікаві, деякі з них є вельми позитивні, деякі є більш критичні. Ті критичні навіть є навіть цікавішими. А чому? Тому що ніхто із тих часами анонімних дописувачів чи авторів, часами підписані, ніхто не применшує вагомості Шевченка в даному моменті, але оспорюють часами питання, які із цього, із його писань, із його спадщини можуть бути проблемними, в даному випадку з польської політичної перспективи. І характерно, наприклад, що один дописувач в львівському ГОСІ, що появилося допис із Києва, але це з 30 березня, наголошує, що спадщина Шевченка є проблемною для польського світу і також бере за зле його перекладачеві, Совінському, що він переклав гайдамаків. Я про це вже тут в іншому контексті говорив, що як це важке є для перетравлення для польської політичної перспективи. А водночас
ця річ є тим цікава, що вона підкреслює те, що російські критики того часу не артикулюють, а польські вже відчувають, що у Шевченка також коріниться політичний меседж, що після Шевченка вже не можна осмислювати українську націю, чи як тоді їм може і здавалося не так націю, як нарід, як щось, що може бути приєднаний в даному випадку, скажімо, до польського. Він вже не міститься в цій парадигмі. Це вже є щось інше. Тобто відчувається вже цю, так би сказати, розбіжність. Нова політична парадигма починає спрацьовувати. І тут є своєрідна, так би сказати, має бути певна тектонічна зміна, що... Там кажуть, що вас не чути, може якось мікрофон... Так, насправді, я думаю, що я говорю. Окей. Добре. Є цілий ряд, хоч я на них не буду зупинятися, різного роду приземних журналістських писань на тему Шевченка. Вони можуть бути інформативні, часами вони навіть є неприхильні, часами навіть глузливі. Все є в газетах, в письмі, в друкові, все появляється. Але, що є цікаве, в матеріалах, які є тут зібрані, є, що це є немовби соціологічний розріз. Це так само, якби взяти якийсь скріншот цілого інтернету на даний день або на даний місяць, в даному випадку на довший час. Ми бачимо величезну різноманітність і широту різних ракурсів і підходів. Для нас, перспективи дослідників і шанувальників, очевидно, найважливішим є, як я вже казав, питання, як українська спільнота, зокрема українська інтелектуальна спільнота, сприймає Шевченка. І це є передусім, як я також вже казав, це є товариство чи група основи. Основа тоді спрацьовує як такий український think tank в Петербурзі, який де-факто спрацьовує для цілого колективу, для цілої нації в дуже такому короткому періоді, неповних 2 роки. Журнал закривається не тому, що в 63-му році було друге польське повстання і взагалі Російська імперія була в шоці і всякого роду репресії почали сипатися. Ні, він перестає функціонувати, бо коштів немає, бо передплатників є мало. Основа не витримує. Але за цей короткий час, як вони існували, вони зробили те, що потім стало можливим на вищих і дальших етапах вже наступні десятиліття. Постаті, які тут, про які треба тут згадати, їх є декілька, це такі примикаючий до них, але не зовсім в цьому колі, Олександр Афанасьєв Чужбинський, а потім особливо дуже важлива постать Білозерський, який вже починає формулювати питання особливих вагомих завдань, які тепер стають перед українською спільнотою, а зокрема те, що все, що в'язалося, все, що було зв'язане із Шевченком, тепер повинно стати об'єктом якнайбільшої шани і уваги. Дослівно все, кожне слово, кожен вірш, який він написав, кожен лист, який він написав, кожна із його картин, все мусить бути зібране, оформлене, осмислене і видане, оприлюднене. Раптом, немовби несподівано, хоч є очевидно для цього і корені, і причини, приходить сучасне модерне осмислення спадщини Шевченка як якоїсь глибинної національної скарбниці. Саме ця спадщина стає тим, що надихає цілу націю для дальшого свого саморозуміння і самоутвердження. І що є дуже цікаве, в одному з таких дописів Михайло Лазаревський, ще один із тих, вони, до решти, всі люди, які також так чи інакше або були, або належали до Кирило-Методіївського товариства чи братства. Тобто, знову, це де-факто другий етап Кирило-Методіївців. Дуже важлива, дуже пружна, дуже цікава динаміка, яка, очевидно, потребує більше уваги. І він, Білозерський, каже, і це все тепер стає нашою, так би сказати, copyright власністю.
Це не можна так собі друкувати. Мусить це з нами звірювати, і ми це будемо просувати і, так би сказати, використовувати якнайефектніше. Відь собі, в 28-му році, тобто це кілька десятків років перед тим, один російський подорожуючий, як він називався, зараз пригадаю собі, пише до Погодіна, він з Полтави пише, каже, я тут в Полтаві є, говорю з паном Котляревським, мене щось дуже дивує. Цей пан Котляревський, якого тут шанують і люблять, а у нас його ще більше там в Московщині і в Санкт-Петербурзі люблять, каже, цей пан Котляревський якось не дуже дбає про свою спадщину. Не знає, кому Енеїда належить, не подбав про копірайт, виходять різні видання його, чи це його, чи не його, знаєте. Два видання першої Енеїди появилися без згоди Котляревського. Він тільки пізніше почав над тим працювати, так сказати, формально, тобто з почуттям власності і копірайт. А тут вже це точно є, розумієте, це вже є такий процес посиленої модернізації. Я мушу завершувати, так вже перейшов свої межі. Дві постаті, які є якоюсь мірою рівні, якщо не рівні, то в кожному разі на тому самому рівні, як Шевченко, яких треба згадати. Це є Костомаров і Куліш. Вони обидва вводять в цей дискурс навколо Шевченка моменти, які потім стають визначальними на майже всю історію українську до сьогоднішніх днів. Тобто те, що вони тоді говорять, як вони це осмислюють, стають моментами, етапами, такими прозріннями для цілого процесу, цілої канонічної літератури. Костомаров є тим цікавий, що він вводить момент, який дотепер і живе, і покутує у нас, а це є питання якогось посиленого народництва. Тобто Шевченко переконаний, що... Костомаров переконаний, що Шевченко є істинно глибинно народний поет, але народний в дуже такому особливому розумінні цього слова. Він каже, наприклад, а Шевченко каже, не подражав народним пісням, він не імітував народні пісні. Він каже, він вмів це говорити так, як народ би міг говорити, якби він міг так говорити. Тут, очевидно, є свого роду парадокс, але ж народ так не вміє говорити, тобто народ колективно так не говорить. Тобто це мусить бути якийсь особистий, індивідуальний геній, який може так говорити. Тут є особливий, я кажу, парадокс, тому що, я процитую його дослівно, каже, Шевченко сказав то, що кожен народний чоловік сказав би, якщо б його народне существо могло б возвіситися до способності виразити то, що хранилось на дні його душі. Але він не може це зробити, бо це... Пересічний селянин це так не зробить. Є нюанси, є певні, тобто, як це по-українському, intimation, натяки, але це геній може зробити, правда? Але в той в такому ключі, який є абсолютно автентичний. І тут Костомаров говорить щось, що є дуже правдиве, а водночас парадоксальне. Він також наголошує щось, що для декого може бути підозрілим або навіть не до кінця прийнятним. А саме, що Шевченко говорить не тільки до українського народу, він взагалі говорить до народу, як такого, поза нацією. І це вже для декого є проблемне, так? Дивіться, що він каже, я це знову процитую. Поет істинно народний, он, естественно, должен был выражать то, что, будучи достоянием малорусского элемента, имело в то же время и общерусское значение. Це є, може, і так, і ні. Тобто, що він говорить те, що є загально, нібито, мало би бути зрозуміле для всіх, цілої, так сказати, общеруської спільноти. Це, я кажу, є і так, і ні, тому що, з одного боку, Костомаров наголошує тут архетипальність Шевченка, що дійсно стоїть поза національним виміром. Архетипальність – архетипальність. Це є все людське. І воно доступне і для росіян, і для поляків, і для американців, якщо воно дійде до них в такій мовній формі, яка до них є зрозуміла, яка є адекватна до того меседжу, який є закодований. Тому переклади є потрібні, але якщо вони є неадекватні, то ми не маємо доступу до цього. Але з другого боку, Шевченко не є тільки в народності. І це є та цитата, яка попала на цю програмку. Я хочу її тут процитувати, тому що він каже, що
тобто не він, а я тут кажу, що Шевченко висловлює себе не тільки в ключі народного, але в ключі глибинного. Каже, давайте це процитую. Каже, не лиш народність вимірює поезію Шевченка. Бо дуже часто, зокрема в совєтській критиці, говорилося, Шевченко поет народний і баста, і більше не треба, все ніби сказано. Але не так, тому що там є моменти, які в народі не звучать, але які є істинні для справи, для Шевченка. Так. Каже, як настирливо доводить сама його дозріла поезія, зокрема і збірки «Триліта», вона, тобто поезія, посутньо визначується питанням колективної ідентичності. Народ про ідентичність не говорить, він її відчуває, він її проєктує, але не задумується над тим. Пам'яті також. Пам'ять – це є вже друга фаза осмислювання. Одержимого бачення України само собою. Україна є поняття, яке не фігурує. Може, в думах є Україна, але не в народній творчості як такій. Вона є заякорена в тому щоденному, не кажучи вже і теперішньої руїни, і героїчної, водночас великими темними плямами минулого, і, зокрема, обіцяного мілінарного майбутнього. І це, власне, є те, що Костомаров не бачить. У Костомарова ми маємо якийсь архіцікавий момент, що він дуже багато бачить, а водночас дуже багато не бачить. Про Куліша, коли вже тепер переходити до завершення, можна сказати щось подібне, але Куліш під тим оглядом є сильніший від Костомарова. Він є, мабуть, одинокий із сучасників Шевченка, який його бачить так тонко і так глибоко, і залишає такі глибокі сліди, такі глибокі, як би то сказати, закарбовані концепції, які дотепер стають є важливими. Перше, Костомаров говорить про Шевченка впевнено, і майже це звучить якось парадоксально, бо всі ми робимо помилки, але Костомаров, Куліш, коли говорить про Шевченка, не помиляється. Все, що він каже, є правдиве. І має якусь глибинну інтуїцію щодо нього. Наприклад, таке із листа, це є момент його пафосу, з яким пафосом він потрафить про це говорити. Кожне слово звучить як в точку. Каже, чуємо ми по хуторах, що вмер Тарас Шевченко. Знаменне, що Куліш пише українською. Всі вони, Білозерський, Лазаревський, Костомаров, глибинні патріоти, величезні любителі Шевченка, пишуть російською. Це нормальна мова, мова спілкування для імперського, так би сказати, світу, а як інакше. А цей відчуває, що треба українською. Навіть якщо ще до кінця мова не вироблена, щоб дати всі ці нюанси, що можна дати російською. Навіть якщо моментами воно звучить трохи, не зовсім, але трохи на Котляревщину. Але так і треба. Чуємо й ми по хуторах, що вмер Тарас Шевченко. Тяжке горе, що немає вже на світі великого поета і свята перед Богом. Усяка сльозина, що пала на його домовину. Слізми своїми зложили ми ціну подвижникові рідного слова, котре одно становить нашу народню силу, нашу народню славу. Одно дає нам право на дільницю між іншими народами. Поки між нами жив Шевченко, віддавали ми йому шанобу, як високому поетові, і очі відвертали від усякої хиби його і упадку на тяжкій, одинокій дорозі. Яке ж велике було його діло, що він зробив для нас, українців, і що були б ми без Шевченка? Все вже тепер тільки у повні нам відкрилося. До речі, програмово уживає слово українців. Це, що ще не було прийнято. Уявіть собі, в 61-му році етнонім український ще не був закорінений. Драгоманов себе назвав українцем, як писав з імміграції, як псевдонім. Дочка його сестри названа була потім Лесею Українкою. Не сама, а її мамою, Оленою Пчілкою. Етнонім українці зароджувався. Перший, хто його вживав так форсовно, сильно, це був Куліш. І далі, потім, розумієте, це можна говорити. Я надто довго говорю. Давайте тільки ще одною цитатою завершу це. Тому що це, я кажу, це є етапи.
І тими етапами можемо вимірювати, як ця крива зросту бачення Шевченка і водночас усвідомлення української суті колективної духовної зростала. Таке він каже в другому, з чого вартий Шевченко як поет народний. Каже, Шевченко наш поет і перший історик. Шевченко перше всіх запитав наші німі могили, що вони таке? І одному тільки йому дали вони ясно, як Боже Слово, відповідь. Шевченко перше всіх додумався, чим наша старосвітщина славна і за що проклянуть її грядущі роди. Так від себе скажу, уявіть собі, яка неймовірно складна і моторошна формуляція. Наша минувщина є і славна, і варта прокляття. Це дуже модерне осмислення. Так як йому самому пісня народня дала тон до високої речі, так і він дав нам усім праведний тон, як нам своє слово строїти. Високо над нами підняв Шевченко поетичне світло своє, і стало видно по всій Україні, куди з нас кожен мусить простувати. Я на цих високих словах закінчу. Дякую за увагу.